Більше, далі, швидше. На Одещині з'явилася нова залізнична колія. Рейки проходять на ділянці між станціями Чорноморська та Берегова, лінією до порту Південний. Головна мета – збільшити вантажопотік до українських портів до 5 мільйонів тонн на рік. Усі роботи проводилися згідно з президентською програмою «Велике будівництво». О нем говорили 6 лет активно, то есть, но его не делали, да, почему-то. То же самое по железной дороге, мы сейчас много чего планируем, то есть мы планируем и электрификацию, и строительство новых участков. Основная задача – это, прежде всего, сократить период, там, среднее время, с которой поезд достигает из пункта А в пункт Б. То есть у нас до сих пор много областных центров, в которых нет нормальной железной дороги, которые не электрифицированы. Участки, да. Второе, конечно же, это, ну, наша логистика, наш бизнес, наше промышленное предприятие. Мы должны быть конкурентоспособны на мировых рынках, поэтому много-много планов есть. Почти все, ну, области, регионы не останутся незатронутыми. Укладання та електрифікація другої головної залізничної колії почалося в липні цього року, тоді як плани на її побудову з'явилися ще 6 років тому. Часу до здачі об'єкту, за словами експертів, виділили достатньо – 8 місяців. Утім, впоралися з укладанням шляху удвічі швидше – за 4. На цій ділянці здійснюється перевезення для 3 з 5 найбільших стевідорних компаній країни – морський торгівельний порт «Південний», ТІС та Одеський припортовий завод. Зараз розрахункова пропускна спроможність ділянки – 55 пар поїздів на добу, а після оновлення зросте до 60. Збудованим шляхом вже почав курсувати технічний транспорт. На сегодняшний день второй путь уложен, вторых путей 6,5 километров. Контактная сеть оборудована тоже на протяжении 6,5 километров. От 5 километра до 12 километра. Общая сметная стоимость объекта 460 миллионов. По проекту освоено на момент 232 миллиона. У перспективі планують збільшити пропускну спроможність до 150 пар поїздів на добу. Аби це стало можливим, потрібно побудувати шлях на ділянці ПОС 30 кілометр, станція Берегова, станція Хімічна.